Тернопільська міська дитяча лікарня з Міжнародним центром ЮНЕСКО співпрацює понад 5 років. За цей час отримали чимало допомоги. Сьогодні лікарні передали ще 10 функціональних сучасних ліжок з матрацами і білизною. Їх розподілять між реанімаційним та соматичним відділеннями. Наші радянські ліжка геть не підходять для дітей, які перебувають у нас тривалий час. Ці ліжка пристосовані, тому що можна міняти положення, матраси тривалого використання, вони не потребують ніякої обробки, вони м'які, надійні, і діти себе почувають добре. Сучасні функціональні ліжка привезли з Франції. Кожні 2 роки практично в Франції вони замінюють в себе це обладнання. І вони, можна сказати, не дуже і використовувані, але в досить хорошому стані і завжди робочі. Вони нам такі ліжка піднаходять, ми приїжджаємо своїм транспортом, знаходимо кошти. От з цього разу за рахунок самопомочі ми знайшли кошти, привезли їх, ну і роздаємо по мірі можливості. В першу чергу ми хочемо допомогти лікарні дитячій. Чому? Тому що, знаючи весь колектив головного лікаря, знаємо, що наші лікарі, можна сказати, самовіддано працюють в таких тяжких економічних ситуаціях, яка зараз є на Україні. Загалом Україна від французьких благодійників вже отримала більше 1000 таких ліжок, близько 2000 інвалідних візків, ходунів, милиць, різного роду реманенту для людей з обмеженими фізичними можливостями, для лікарень і для соціальних закладів. Сьогоднішньою такою акцією об'єднання «Самопоміч», громадська організація, розпочинає свою активну діяльність в місті Тернополі. Тобто в нас вже розпочала діяльність юридична приймальня, тобто яка буде допомагати мешканцям Тернополя активно відстоювати їхні права. Тобто всі, хто кому потрібна фахова консультація юриста, може звертатися і цілком повністю безкоштовно зможе її отримати. Власне, сьогодні розпочала роботу свою соціальна служба, тобто це служба, яка буде займатися проблемами соціально незахищених верств населення, яка буде організовувати різноманітні благодійні акції, власне, буде займатися промоцією здорового способу життя. За допомогою можете звертатись в офіс самопомочі, що на вулиці Руській, 52 у Тернополі.